Я йду до перемоги як єдиний кандидат від об'єднаної опозиції. З різницею 2225 голосів здобув кандидат в народні депутати України від об'єднаної опозиції Андрій Тамалов. Ми не вошли, не вошли в фракцію. Це перша бійка нової ради. Новоспечених депутатів батька та сина Тамалових за зраду викидають з робочого місця. За кожного кандидата в депутати по батьківщині особисто я несу відповідальність. Це моя вина за те, що я повірив людям, які клянуться на Біблії, клянуться сім'єю, клянуться родиною, а потім в результаті зраджують. Програма «Гроші» зустрічається з переможеним Тамаловим-молодшим. Готові? Я завжди готовий. Замість сесійної зали у залі дзюдо. Якщо б їх було там троє чи двоє, то думаю, що навряд чи вони щось би зробили. У вас чорний пояс? Чорний пояс, так. Да. Є сертифікат Європейського Союзу дзюдо. Молодший Тамалов якраз відпрацьовує кидки. Мій улюблений кидок – це ми не вошли в фракцію. Їхній статус народного депутата під питанням. Спина з колін. Я зараз покажу. Так. А у Раді можна такий провести? У Раді? Ну, думаю, що можна, якщо треба. Це і понт. А батько не казав, от синку, у тебе ж чорний пояс, чому ти нас не захистив? Ні. Ну, там же було видно, яка ситуація. Аби більше не отримувати по вухах. А ви на роботу у Раду ще підете? А вже ж піду. Андрій Тамалов тренує захист від масового нападу. Ребята, а можна попросити вас таку штуку? Ви зараз зі спини будете на мене нападати, а я вас там побросаю. Тренується бігати і готовий групуватися. Але з якою фракцією? Групуватися треба, типу такого. І поки зраджені виборці мріють взяти Андрія Тамалова за горло. Я можу вибачитись перед кіровоградцями за те, що я не проінформував. Я знаю, що виборці голосували також і тому, що я йшов як опозиціонер. Програма «Гроші», користуючись можливістю, на татамі не поширюється ніяка недоторканність, тут всі рівні. Ділює мрії. Український журналіст проти народного депутата. Вперше на телебаченні. Так ти хочеш попросити? Нормально? Ось так народні депутати п'ють. Журналістів. 1-0. Потрібно вивести народного депутата із себе. А ви знаєте, що от вас називають тушкою? Два нуль. Тамалов продовжує грати м'язами. Що тобі зробити з вами? Ти смотри, викрутиться. Ну, я хочу. Все. 3-0. У новому парламенті зібралося більше 20 професійних спортсменів. А отже, Верховній Раді варто потурбуватися про недоторканий травмпункт. Повторюю. Тільки не поламай мені. Yeah.